будуть вибудовані багатосотені хрести з людей, де ми зможемо стати разом і буде лунати пісня, і ми вмикнемо свої ліхтарики на своїх мобільних телефонах, і це буде такий сяючий хрест. Хрест є символом страждання Господа, але також символом надії і світла. Це буде відбуватися вперше, і це буде своєрідний рекордний такий флешмоб, тому що він відбувається в 24 містах одночасно, і це буде своєрідний рекорд не тільки в Україні, а й на рівні Європи.